Мене звати Марія Поселюк. Я жителька мальовничої Косівщини, гостинного Гуцульського краю. Я люблю чудову карпатську природу і прагну зберегти її біорізноманіття. Тому свій проект присвятила збереженню рідкісного, кістівного, з лікувальними властивостями гриба, трутовика зонтичного. Ідею з відтворення рідкісних видів грибів у природі я почала втілювати реальніше з 2013 року. Я кандидат біологічних наук. І хоча до цього експериментувала в питаннях протипухлинної активності, однак природоохоронне спрямування переважило. Ідея з відтворення рідкісного гриба трутовика зонтичного з'явилася після вдалих спроб із відтворення інших видів рідкісних грибів – хриція королеподібного та квіткохвісника арчера. Квіткохвісник буде вилучений із наступного видання Червоної книги України. Це велике досягнення для всієї команди громадської організації «Спадщина Гуцульщини» та Національного природного парку «Гуцульщина». Для трутовика зонтичного на території Косівщини, а це 43 461 гектар залісненої території, відомо всього 6 місцезростань. Оскільки гриб високо цінується в кулінарії, має значні розміри і вагу плодових тіл під 3 кг, його легко і виявити, і вилучити. Все це підвищує загрозу знищення виду. Тому я почала роботи із вирощування грибниці в лабораторних умовах та винесення її у природу. Я маю намір збільшити кількість локалітетів у природі із 6 до 250 для того, щоб знизити загрозу знищення трутовика зонтичного. Проект є перспективним для комерційного розвитку регіону, оскільки гриб високо цінується в кулінарії в Україні. Східна медицина століттями використовує його як протипухлинний та імуномодуляторний засіб, а косметологія – для покращення росту волосся. Більше того, гриб у якості субстрату використовує опале листя. Цей фактор при масовому виробництві грибниці міг би частково усунути проблему спалювання сухого листя на Гуцульщині. Реалізація проєкту відкриє широкі можливості для рекреаційного розвитку громади завдяки фунгітерапевтичних маршрутах, на яких відвідувачі матимуть змогу ознайомитися із унікальними і цінними видами грибів. Для мене дуже важливо отримати премію «Земля жінок», адже це доказ, що я рухаюся в правильному напрямі. І, що найважливіше, я покажу гідний приклад своїй доньці. Знаєте, 2020 рік нам усім довів, що людяність, щирість, дієвість, любов до природи – це ті якості, які допоможуть людству вижити. Тому що найменше наступних 10 років я хочу відповідати цим критеріям, споживаючи при цьому результати цього проєкту. Грибну юшку із трутовика зонтичного, який вже не потребуватиме охорони. Моя порада для тих екоактивістів, хто ще вагається, чи починати власні екопроекти – дійте! Час настав! Стукайте, і вам відчинять! В добру природоохоронну путь!